Шановний Ігоре Володимирович, шановна компанія Ліка Холдинг, любі українці, від імені збірної команди України зі стрибків у воду вітаємо вас з прийдешніми святами. 2023 рік був непростим для нас, але були й позитивні моменти. Дунайська команда стала першою в Європі, а на дорожчому чемпіонаті світу, вперше в історії українських стрибків у воду, була виборена срібна нагорода. Цією нагородою ми почали створювати нову главу українських стрибків у воду. Незважаючи на війну в країні, українські стрибки змогли вистояти та гідно подолати складні часи та стали ще й кращими. Тому і ми вам бажаємо в новому році ставати кращими, паралельно з цим докладати зусилля в нашу загальну справу – перемогу. Бажаю кожному українцю доброго здоров'я, міцних нервів та мирного неба над головою, щоб ніякі проблеми не перешкоджали виконанню ваших поставлених цілей. А мрії кожного обов'язково збувались. Щоб у новому році у всіх вас були лише неймовірні, яскраві та знакові перемоги. І кожен з нас зміг підкорити свій особистий олімп. Вітаю президента Федерації України зі стрибків у воду, генерального спонсора Ліка Холдинг та всю українську спільноту з наступаючим новим роком. Минулий рік був дуже важкий, але ми подолали всі перешкоди та зробили все, щоб рухатися вперед. Наступний рік для української спільноти дуже важливий, тому що він олімпійський. Сподіваюся на всебічну допомогу та взаєморозуміння у всіх напрямках. А ми зробимо все можливе для найкращого результату. З Новим роком! Бажаю мира та добра! Люба моя Україна, від щирого серця вітаю з святами, вітаю з Новим роком. Низький уклін нашим захисникам, велика дяка ЗСУ. Бажаю всім перемоги, миру, щастя та злагоди. З Новим роком, люба моя країна! Вітаємо з Новим роком!